Здравствуйте, дорогие друзья. Премьер-лига у нас осенний кубок. И встречаются две команды, давно знакомы друг с другом, так говорить. Немало у них было встреч, в которых, я бы так сказал, были очень эффектные матчи и непредсказуемые счета. Сегодня еще один матч среди этих двух команд. Разве что некие факторы, будем так говорить, поменялись. Команда «Сокер» изменила название на команду «Сумское землячество». Ну а «Талас»? «Талас» немножко прибег, будем так говорить, к неким изменениям в заявочном листе. Сегодня неприятнейшая погода, наверное, для такого, будем говорить, матча. Прозвучал свисток. Троян, Зарицкий. Притримує м'яч Троян, повернув Кульматицькому. Володимир вже шукає якусь іншу передачу. У мене зі стартових секунд вже таке враження, що планують взяти досить високий темп обидві команди. Але наскільки це в них вийде у таку погоду, це велике питання. Да, ну і стараються звинтити сумське землячество, як ми будемо їх називати, періодичні земляки. Темп. Ну, але «Талас» теж не відстає. Да, мені кажется, що вони якраз противоположно, зеркально відображають той темп, який б'є їх суперник. Романовський притримує м'яч. Що заблудився. Кульматицький підбирає, пробиває, але Сорокіну вдалося зблокувати. Масієнко буде розігрувати аут. Острый удар от Владимира Трояна, но, как мы видим, он не точный, не прицельный. Выходит мяч за пределы поля, даже в аут. Романовский. Притримує мяч. Пашук, не совсем вдало. Тут одразу ж таки прохід від Трояна и перший удар. Перший, навіть якщо так можна сказати, сейф. Отложим обязательно, да? Выйдет мяч, покажет. Мячом Романовский. Романовский притримує. Непогана передача. І одразу ж удар, добивання. І це гол. І отложений фол. Сталося. А відзначається Сорокін після асісту Романовського. Сорокін. Точный удар в угол. Опять вперед, пожалуйста. Сблокировал его Мороз, а вот второй повторный удар уже было, как мы видим, сложно как-то сблокировать. Квашук, Иващик, Сорокин просто вперед. И три футболиста «Сокера» сейчас в атаке. Зеленский читает передачу на дальнюю штангу. Да и без проблем забирает. Непогана передача. Чи встигне Сорокин? Не, зачепитись не вдається. Под стопу старался остановить, не прошло, потому что мяч и вправду скользкий, сейчас дождит, и привычные, будем так говорить, манере играть сложновато, потому что и немножко отскок отличается от стандартного, и под стопу не так-то просто обработать или сделать перекат. Александр Зарицкий на Владимира Кульматицкого, Троян, диагональный навес, очень точный навес. И тут заледве, зараз не забывает, насправді. Непогана передача від Кульматицька, трошки не встиг на цю передачу Масієнко. Тим не менш кутовий вдається заробити земляцтво. Удар. Зеленський забирає. Дальній закид вперед. І одразу ж постріл, зблоковано. Мороз збрасує на Кульматицького. Передача.
Удар. Зеленський тут перестрахуватися вирішив. Кутовий. Мені показалось, що Зарецький оцінив ситуацію, стоїть ли бити чи ні. Після побачив, що все ж нету розвитку далі, пробивав. Мусієнко. Стріл. І одразу ж розганяється в атаку Талас. Романовський. Фалил Зарецький Александр, проиграл он этот спринт от 10 номера команды Талас. Досить довго примиряется Романовский. Постріл приймає на себе стінка. Квашук протримав м'яч, відпасував назад на Зеленського. Івашик Олександр збавляється від м'яча, грає на Квашука. Сорокін. Продовжує одразу ж далі. Технічно. Класно пробрався. Романовський на Сорокіна і це гол. А дає прекрасний асіст Сорокін на Романовського. Второй м'яч від Таласа. Романовки. Мені треба говорити. Тоцький. Михальчук. Ну і хороший ж удар. Казалось би, момент у сумського землячества. Зеленський шукає, куди ж кинути, зрештою наважився на Івашчика зіграти. Боротьба. Довго, як-то, откровенно говоря, виводив этот м'яч Михальчук. Трошки засильна передача, не встиг Тоцький. Відігрались. Романовський грає лівіє, Сорокін. Намагався проштовхнути якось м'яч, не зовсім це виходить, Михальчук. Притримав, відпасував на Тоцького. Робить дальній закид, трошки засильно. Намагався там Козловець спробувати встигнути, але без особливих шансів. Одразу ж і продовжує далі Романенко. Знову м'яч повертається Андрію. Романенко Андрій на центр. Козловець, непоганий, в принципі, асист, але цього разу без голу. Робить сейф Зеленський. Романовський збрасує п'яткою. Мікітюк. Пробиває. Ну і тут же Мороз змушений вступити у гру. Скрипка. Придерживает мяч Романовский, ждет, я бы так сказал, активного прессинга, а его просто нет. Тут блокування, наскільки. І це порушення. Непогана зона для штрафного. Побачимо, як скористаються цією нагодою гравці Таласа. Ну, схоже, Сорокін пробуватиме. Постріл і влучає у стінку. Тоцький перехватив. Сразу же діагональна передача, ну вот она немножко не туда. Не на Романенко, будем так говорить, Сорокін. А до діагональної передачі Мікітюк Василий. Пробиває повз ворота. Ждал он уже, что немного корпусом будет его Романенко оттеснять, и, наверное, это отвлекло немножко на том, чтобы как следует прицелиться. Сорокін перехватывает. Сам попробует раскачивать. Тримав мяч, пас назад. Удар, вище ворит. Прострел це зблоковано. Ай, здорово, Серый. Всех
Закид. Сорокін. Намагався пробратися, але вчасно скоротив зону. Мороз. Сорокін буде розігрувати аут. Мікітюк Василій. Квашук. Быстрый розыгрыш, едва не обрезали, но мяч как влитой прилипает сегодня к Таласу, и мы видим, что есть проблемы у Сокера просто банально отбирать его. Тоцкий. Притримай мяч, козловец, відпасував. Далее. Через центр. Тоцкий снова, по идее, на козловца давал передачу. Не точно, Квашук. Тут неприємне зіткнення. Схоже, Михальчук отримав якесь навіть і ушкодження. Будеться піти з поля на коліно постраждало. Фейерплей з боку земляцтва, ну і заслужені оплески. Що за мороз? На мене! Квашук на Сорокіна, Зелінський. Не придумай! Сорокін. Класно, проштовхнув. А тут уже поклав руки на спину. Зарецькому, і це, звісно, річ порушення. Масієнка. Троян. Зарецький притримує. Відпослав назад на Масієнко. Дальній закид вперед. А нікого нету на дальній штанги, ніхто не допомагає особо. Володимиру Трояну. Сорокін грає. Нормановського. Притримав. Ну а тут же збив його Троян. Трохи незрозуміло, умисно чи ні. А рефері зробив попередження. Сорокін грає на Івашка. Олександр останнім, ну як останнім, в центрі, отак не можна на самом-то деле делать. Захотів щось креативне, мабуть, прибавити в грі і едва-едва не обрізав. Ну, це порушення. Ясна річ. І жовту картку навіть отримає Володимир Троян. Ну, не зовсім схоже, це було на повздовжний підкат. Да, от під ногу на перекрещування. Да і до цього епізод був такий, що теж, казалось би, суддя предупреждав, що рядом з карточкою. Ну і я думаю, що по совокупності вирішили вже наградити Володимира. Желтой карточкой. Сорокін. Масиенко так аккуратно, я бы сказал, из Романовского, с под ног Романовского выбил мяч. Троян Владимир. Задний закид. Ивашик. Брает мяч. Просто тут на вынос. Грая Романовский и мяч вылетает на соседнее поле. Я с тем часом дождь. Схоже, ще посилився. Кульматіцький на Трояна. Погода на річ впливає. На те, яку гру демонструють команди. Зеленський спокійно забирає цей м'яч. Кидає на Іващика. Олександр продовжує далі через центр. Не зовсім вдала передачу відповідь. Обігрались. Троян притримує м'яч. Класно проходить этот пас Масиєнка. Ну, поперечная передача. Його перекусил Іващик Олександр. Правда, тут уже і Кульматіцький отработав. Оба два футболіста закривали. Будем так говорить, подход к мячу. Кульматіцький намагається пробитися. І просто тут на вину змушений грати Сорокін.
Боротьба. Бачимо, розгорається якийсь навіть конфлікт невеличкий. Порушення правил, помітив там рефері. Фейерплей з боку Таласа. Усієнко через центр на Хорматицького. Він в оточенні аж 4 гравців. Але, ну ні, не вдалося знайти вихід з цієї ситуації. Кошук розганяється. Відпасував на Івашика. Порушення не було. Намагається пробитися якось Івашик. Не вдається це зробити. Троян навішує одразу на Романа Масієнка. Так що загружений він був. І що тут в отборі. Сразу ринув в ривок. Наперед, я думаю, це як-то повлияло на результат. Заріцький. Троян. Кульматицький фінтит, грає назад. Сорокин. Так неспешно Талас как-то вводит этот аут. Я думаю, с ощущением того, что уже какую-то часть работы проделали, и первый тайм за ними. Думаешь, будут играть больше на втримание результата? Нет, я думаю, что будут выжидать своего соперника у ворот. Чаще. Спиткали, пробитись не вдається. Пас назад. Сорокин. Перетримує м'яч. Класне перехоплення від Трояна. І одразу ж він розганяється. Кульматицький. Трохи не впорається з м'ячем. Але це не забагато забити в цій ситуації. Забиває Володимир Трояна. Асіст віддав на нього Кульматицький Володимир. Не дають уйти в отрив. Що становиться 2-1. На 15-й минуті вдалося це зробити. Ровно 5 минут до завершення якраз. Кузько. Розгоняється, продовжує далі. Зіграли. Романовський із м'ячем. Отримує дальній закид. Але не прицільний. Мороз. Кидає на Тоцько. Відпасовує назад. Кузько. Намагається поробитись, не вдається. Івашик розганяється, залишив м'яч в полі. Пас, але вже закритий там був Микитюк. Да, ну отработав свою ошибку Кузько Віталій, не дав, будемо так говорити, создати момент. І от второй раз підчищає. У нас і правда зовсім вже скользко на полі. Я думаю, є трудності показувати темп. Будем так говорить, на которые настраивались. И одна, и другая команда. Зіграли. Тут все ж був чирк від Романенко. Тому м'яч знову ж таки оталося. Дальній закид вперед. Але не прицільний. Тоцький притримує м'яч, відпасував на Романенко, але той трохи не встигає. Ну, не така і прицільна. Це була передача, я відверто кажучи. М'яч знову луталася. Хороший. Почти, будемо так говорити, перехват. От Сорокіна Олексія. Розіграли на короткій дистанції, Микитюк одразу ж прострілює, не зовсім вдало, але Романенко. Перший на м'ячі Романовський там був. А тут уже трохи не встигає Кузько. Да, хоча і казалось би, у нього скорість відмінна, але в таку скользку погоду, яка б скорість не була, все ж нужны вигідні моменти. Хороший момент тільки що був у Сокера. Ну, рефері дав свисток, хоча мені теж здалося, що 50 на 50 спірний момент.
Дальній закид. Мороз все ж таки встигає. Перший на м'яч. Да, і за лінією був, видно було. Тоцький. Уходить двоїх, легко пройшов. Удар. Вже починають навіть жартувати над ним. Партнери по команді кажуть, що це за Мессі. Что не странно, но именно этим мячом сумское землячество-то и забило. Гол. Зіграли, не вдається пробитись. Просто низом. І класне перехоплення від Сорокіна. Він розганяється, удар. І це гол. 3-1. Через це поле Олексій пробіг і забив цього разу без асісту. Да, очень точным ударом в угол. Без сил здесь был Мороз, да и многие вратари, я думаю, были бы здесь без сил. Сразу же вступили в игру. Сумское землячество на дальнюю прострел осуществлял футболист Романенко. Тоцкий там пытался, я думаю. У вас было два, стало три. Перестало. Как раз открыться. Ну вот шанс есть. Тоцкий одразу и пробивает. Повз ворота. Романовский. Снова Романовский открыт был. На самом деле Микитюк решил он усложнить немножко ситуацию. Классный постріл від Василя, але влучає в штангу. Ну таке враження, що той момент, коли забили земляство гол, це було таке, наче затище. А от тут Тала знову включає оберти. Тот тем, который они могут включить, как мы видим. Кузловець пробрався. І Зеленський спокійно тут забирає. Романовський притримав. Все ж таки зміг віддати передачу. Але тут Малахов пробуває зовсім невдало, враховуючи обставини. Да і утомив, по-моєму, немного його ривок до цього, як ми бачимо. Все це в итоге сказується. А у нас залишається менше 10 секунд до завершення. Тайму, ну і я думаю, що очевидно, що він щоб ця половина зустрічі завершиться на користь Талас. Так і є, 3-1. Перший тайм окончений. Прозвучав свисток, почався другий тайм. Ми напоминаємо, що счет 3-1 виграє Талас після першого тайму. Дуже впевнений старт. Я би так сказав, легше їм даються м'ячі. Ну і однозначно посилили їхню команду. Двоє нових гравців – Романовський і Сорокін. Саме і вони, по суті, взяли дуже активну участь у всіх трьох забитих Таласом голах. Я з тобою повністю согласен. І, кстати, що немаловажно, відмітити стоїть те, що сумське землячество – команда второго тайма. Посмотрим, як їм удасться грати іменно якраз проти Таласа. Прижаті руки були близько, тому суддя і не свистів. Ну, мені здається, там би траєкторію польоту не сильно ця рука змінила, тому... Бо інакше б м'яч би влучив в корпус. А от чого здесь Масієнко Роман не пробивав, це, звісно, вопрос. Троян у Кульматицького. Владимир на огромного іграв. І перехват. Романовський. Вбивається. Зіграли. Вдалося Мусієнко втримати м'яч на полі. Удар. Зеленський забирає. Спокійно цей м'яч. Сорокін. Вдається тут перехитрувати. Тут Іващик вже навіть рукою хотів дотягтися. Хотілося. Да. Хотілося. Але в останню мить зупинив себе. Бо це було б гарантовано жовта. Да, ну це не так-то просто. В скользкую погоду ускориться. З шага. Троян играет на Кульматицкого. Владимир будет раскачивать, скорее всего. Нет, все-таки отдает передачу на огромного. Хорошая комбинация. И тут должен, на самом деле, Роман все же на точность, на технику пробивать. Красиво, уже зарядился на удар. Дальний закид сблоковано. Троян відпасовує на огромного. Ну, не зовсім вдала передача, відверто кажучи, але Кульматицький виправляє тут ситуацію хоча б на мить. Давай, давай. Прокинути. Троян грає на огромного.
Огромний Дмитрій на Кульматіцького. Цікава передача, але Дмитро не впорався із м'ячем в цьому епізоді. Чуть обработки, чуть техники здесь в этом эпизоде не хватило. Не смог он подключить ее, будем так говорить, за счет того, что, опять же, адаптация не у всех одинаково происходит. Троян Владимир ищет выход из ситуации, как сыграть. Дальний закид вперед. Але м'яч виходить за межі поля. Сорокін все ж втримав м'яч, пробився навіть далі. Зараз вже розганяється, намагався розкачати Кульматицько. Не зовсім це вдалося, як бачимо. Ващик збирає цей м'яч. Не зовсім вдало. Троян. І знаходить тайки. Як пробити? Мотивирован Владимир Троян, это его, на секундочку, второй мяч на сегодня. За круг зашли, ребят. Что нас... Знову минимальна перевага на боці Талосу. Побачимо, чи вдасться їм цього разу так набрати оберти, як вони це зробили наприкінці першого тайму. Коцький дальній закид. Боротьба! Ну і ваші тут все рятує ситуацію. Да. Ведь хороший зброс був. З-за того, що скользко, звісно, з осторожністю так Олександр останавливався, щоб не споткнутися. Зарицький. Розіграли. Кузько. А от трохи не затягується до цієї передачі. Адресат. Хоча нагода була дуже хороша. Туцький. Через центр. Кузько. Козловець відкрит. Козловець з м'ячом. Знову Кузько. Боротьба. І продавил. Продавил такі Кузько Віталій. Ну, правда, ми бачимо, що неприємніше повреждення. Схоже, ушкодження спини отримав. Це може бути дуже небезпечно насправді. Сможет ли продолжать игру? Вот в чем вопрос. Виталий, счет у нас становится, друзья, 3-3. И 15 минут для того, чтобы определить, кто станет победителем этой встречи. Мы видим, что смог пробежаться, значит, все же понемногу восстановился. Ушкодження не таке критичне. Ну, будемо сподіватися, що все в порядку. Дальній закид. Сорокін відпасовує на Романовського. Бореться там Кузько, но тут... Характерный мы почули звук. Ну, да, это слышно было. Даже нам здесь. Притом, я думаю, и через такое же расстояние тоже можно было бы расслышать. Скидка. Тужный пострел. Романенко сблокировал этот прострел ногой, как я понял. Сорокін. Зелінський. Пашук фінтит і таки пробрасує. Ну, тут просто по інерції. Якщо б падав, то, звісно, свисток. І осознавав, я думаю, Юрій це тому. І показав цю блокировку. І ось як грає на Романенка. Романовського, прошу. Схоже прізвище у гравців з команд, тому... Можна і ненароком переплути. Що я і зробив. Тоцький. Притримує м'яч. Хороша передача, але чи встигне Кузько? Ну, заледве встигає. Щоправда, прострілу ефективного не вийшло. Сорокін. Через центр грає лівіє. Ващик Олександр. Притримує м'яч. Романовський бореться. Подталкивайте, мне кажется, за движение локтем левой руки. Хоч и не згодні з цим рішенням гравці земляцтва. Але рефері не похитний. І саме Романовський, схоже, пробиватиме цей штрафний.
Удар! Який класний постріл прямо під поперечку, але м'яч вилітає з воріт. Опасніший штрафний, як ми видим, друзі. Дуже класний удар, справді. Закид, класне перехоплення. Козловець з м'ячом грає наліво, Романенко. Зеленський спокійно забирає цей м'яч, Квашов. От поспішне рішення, мені здається. 2-2 у мене! Зробив. Тоцький. Півашик. Класно зробив перехоплення. Не обыграл таки Тоцкого. Ну 2-2 сейчас. Вот третий футболист лишь только сейчас подключился, но решился Александр сам пробивать. Романовский, як прочитав чудову гру. Дається пробратися, удар. Тяжело, горять сейчас. Да, але мороз. Землячество. Хорошо. Блокував цей удар. Звинтили темп Талас, и мы видим, что, наверное, надо как-то подстраиваться и перестраиваться. Белым. Если они хотят забрать 3 очка, еще один удар. У нас 3 сейва на стороне Мороза. Зеленський виходить з воріт. Дається спокійно йому розібратися. Квашук Юрій ищет, куди давати передачу. Ставить по игрокам, а не по зонам. Кульматицький борется. Играет до свистка. Як тут класно пробрався Володимир, просто неймовірний момент. Здавалося б, епізод вичерпано, але Кульматицький зміг поборотися. Масієнка. Шо? Ти провоцируєш, зараз, блядь, на чим я провоцирую? Да. Ти що все говориш? Хоч як і тут, він падає. Ребята, давайте без розговору. Ну давай, ну ти провоцируєш. Я не розговорюю. Зарицький. Романовський фінтит. Намагається прибратися. І майже це вдається зробити, але там така трошки бруднувата гра. Ну, схоже... На самом деле обыгрывал Романовский, и вот этот грубый фол, это как раз, наверное, с задержкой было принято решение, именно это как раз и, я бы так сказал, вызвало недовольство у команды «Талас». Я тебя прошу нормально, пока. Будь добрый. Прострел, Квашук пробиває, але вдається Мороз зробити сейф. Квашук будет разыгрывать аут, Иващик. Сорокін. Пробиваємо, але вдається зблокувати цей постріл. Масієнко, класна передача на Кульматицького, той вже продовжує на Зарицького. Удар. И какой сейф у нас делает Зелинский. Сблокировал он таки этот удар. Масиенко. Передачу не получает от огромного. Тут порушення. Незадоволений Зарицький, дуже емоційно реагує. Ну, є якісь нарікання з боку. Земляство на судісто, не знаю, наскільки вони обґрунтовані, я все ж не рефері. Мені інколи і самому важко зрозуміти, чи було там порушення, чи ні. Домой, домой, домой! Сорокін. Ну, тут Олег Квашук. Романовський. Вдвоем, одно план! Очень красиво раскачало, а вот второе движение, хладнокровие, чуточку не хватило. Сергею Романовскому и мяч у Зарицкого. Хороший пас на огромного Дмитро. Одразу ж вирішив і пробивати. Домой, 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 Дима. Йдем. То, що подалі запустив, але це не дуже ефективно. Ну так на межі там Мороз зараз грав.
Чи не були його руки за лінією? Саня! Грицький запускає далеко, але воно, цей м'яч летить у аут. Хинтит Сорокин. Играет на Микитюка, тот решается сразу же на удар, но это опасно. Потому что отскок не в ту сторону, в которую ты рассчитываешь, и уже нужно находить выход из ситуации. Кульматицкий. Зелинский первый на мяче, просто вперед, просто вверх. Огромный. Притримує м'яч. Осієнко. Ну, це легко забирає. Зеленський одразу ж кидає. Сорокін. Через центр. Не зовсім вдала передача. Осієнко. Посовує на Огромного. Трошки незрозуміло, що саме там задумував Роман. Іди, іди сам! Іди, іди! Вася, прийміж на грудь. Кульматицкий. Троян. Мусенко отыграл на Завицкого. Убирались. Кульматицкий одразу продолжает далі на Зарицкого. Ну, сейчас очень длительный контроль. Мы наблюдаем как раз именно от сумского землячества. Очень хорошая острая передача. Класний постріл, але влучає в Кульматицького. Троян, що там в дуже вигідній позиції був відкритий Мосієнко. Спокійно так Сорокін, не поспішаючи, розвиває цю атаку, відпасував на Микитюка, пас назад. Романовський шукає, як розкачати Мосієнко, ну схоже знайшов. Такі. А от же Зарицького пройти не міг. Та ще й притримував за футбол. Є наработане движення, дуже хорошо воно працює. Який шанс тільки що був у Владимира Кульматицького. Зелінський не дав себе переіграти. Ще один сейв. Боротьба, скидка на Микитюка, той пробиває, зблоковано. Мороз намагався стигнути там на цей м'яч. І такий м'яч, да, вибивав, що менш небезпечно, як на мене. Хоча різниця там невелика. Пошук. Зарицкий. Руки, руки прячут. Как будто поджидает все же движение от партнеров по команде. Троян немного ошибается. Сорокин не дал пройти этой передачи. Старается Кульматицкий предложиться там. И Квашук, вот Юрий, мы видим, приклеился. Просто не отпускает его. Максимум два шага дистанции дает. Диагональная передача. Игрались. Сорокин. Штовханина там така відверта вже почалася. Але рефері свистка не дає, тому що корпус корпус. І оба, да, жестковато пішли, і, звісно. Дай йому слух. Води. Розіграли. Кульматицький. Прочитав цю ситуацію Квашук і одразу розганяє контрвипад від Таласа. Мусієнка. Класний постріл, але цього разу повз ворота. Чи, можливо, справді варто більше бити, Артур, за такої погоди, коли м'яч низький? Звісно, однозначно, потрібно більше бити. Время! Тоцький максимально швидко наближається до м'яча, бо рефері вже просили почати той відлік. Дається зібрати м'яч, але... Да-да, ти толкнув, зелений б'ють. Зелений б'ють. Ну зараз може жовту картку отримати. Так і є. Чоловічки, ти накаляєш.
потом они накаляют, а потом оба взрывают. Романовский на Ивашика. Александр финтит последним. Очень опасно. Гусько просто приклеился. Небезпечно, який пас. Стоцький заледве не покарав за це. Закид. Ващик. Притримує м'яч. Кусько. Ну, скільки можна бити по ногам? У нього м'яч. Раз там ударив, два ударів. Прошу передачу. П'ять полов. П'ять полов у білих. Навес от Клазовца. Туцкий обработает, Ли обрабатывает мяч. Тут неприємне зіткнення, справді, ззаду по ногах отримав. Там мяч сиграно було. Троян. Я прокинув, какой мяч? Он же прокинув мяч. Я на мячі був білий, ти ж грав? Ти хто ударив? Мяч, ну що я ударив? Ты пересмотришь этот матч, там, блядь, не туда. Он говорит, пересмотришь, где же скандал, сомление. Сколько занимается мне это говорить? Сука, пересмотришь матч. Я ж не сука. Заиграли. Один. Где стола? Классный град. Зеленский. И, ну, відверто срезается мяч и туда на трибуны потрапляет. Минута. Ну і тайм-аут. Нас залишається насправді трошечки менше 3 хвилин грати. Рахунок, нагадаю, 3-3. І в мене таке враження, що завершення матчу буде досить драматичним. Адже цей тайм-аут для обох, по суті, команд. І якраз зараз вони вибудовують свої плани на оці останні кілька хвилин. Тим більше, варто зважити на те, що де в чому це і дербі. Да. Это настоящее дерби, да, в котором две команды потерпели изменения, будем так говорить, и сейчас выясняют, кто сильнее в этом первом туре. Но начнем с того, что премьер-лига будет вся взбитая, с командами, которые могут в любой момент дать хороший бой. Все зависит от сбора, все это и так прекрасно понимают. Ну и побеждает, конечно, тот, кто больше организован, кому больше удача сопутствует на пути вот к победе. Троян. На Козловца отдавал, тут не обрабатывает мяч. Квашу. Разгоняется, притримав и посылал назад на Иващика. Ну, темп после тайм-аута однозначно зріс. Как бачимо, схоже, планируют обидві стороны идти ва-банк. Угловой для Талоса. Романовский. Игорь, почему стоит? Удар, сблоковано. Игралось, класс, перехоплення. Від Козловця, одразу він розганяє атаку, трошечки не дотягується до Кольматицький. Але шанс був дуже хороший. Вот такий тривожний дзвіночок для Талоса насправді. Удар. Не впевнено, якось діє тут мороз, але добивання і м'яч потрапляє в хрестовину. Да, супер момент у Романовського Сергія, тільки що був, можна сказати, в упор пробивав. Ну, що, скажу, був заступ? Да, був заступ, і м'яч буде водити іменно Талас. Непростий погоду доводиться грати. Да, намного динамичнее был бы темп, если бы было бы сухо, но, к сожалению, мы погоду не заказываем. Еще пару дней назад люди купались. Квашук на Иващика. Тут притримав мяч, відпасовує далі на Романовського. Тихо. Невдала передача, і от зараз Талас може цим скористатися. А свистка немає, треба продовжувати гру. Зарицький притримує м'яч, робить дальній закид на Кульматицького. Володимир майже впорався. Что-то невероятно показує своєю обработкою, технікою. Ну, я думаю, якби не було так слизько, він би, мабуть, зупинився ж цей м'яч. Да. Справився би з цією передачею. Неужели все йде к ніче? Минуту у нас іграть.
Ну, можливо, можливо. А можливо, комусь підміняється фортуна. Тут трохи не розібрались. Між собою гравці Таласа. Сорокін відпасовує назад на Романовського. Скітка. Зарицький просто на винос. Грає. Троян притримав. Сука! Удар. Не зовсім точно. Зеленський далеко вперед кидає. Ребят, без рук. Романовський намагався пробитися, але Троян його зупиняє. І останні секунди матчу. Ну і 3-3 у нас, нічия, друзі.